Взагалі музей – це у нас місце, де живе історія. Не тільки через предмет, не тільки через такі речові, а й через події, які відтворюються в музеї. Чи то інтерактиви, екскурсії, квести. І ось такі заходи з сервірування стола в традиціях кращих катерославських ще часів. Тобто 19-те, початок 20-го століття. Звичайно, що коли нам запропонували такий захід, що проведений в наших стінах, ми раді його зустріли, адже де ще, як не в музеї, відтворювати такі цікаві події минулого. Все ж таки, це не наша, не музейна кулінарія. Ще можу сказати з того, що на музейних тут предметів знаходиться, наприклад, самовар, який є на столі. Це регіональний музейний експонат, самовар товариства Баташова. Вироблений він в 1899 році. В музеї є деякі предмети, які нам розповідають про саме катеринославські гастрономічні традиції, як тут тарілки, виделки. Ну, можна сказати, що це у нас така величезна колекція, тому ми завжди з раду чекаємо тих, у кого є такі речі, і вони згосяться передати їх на постійні чи тимчасові умови до музею, щоб всі могли бачити і дізнатися більше про саме катеринославські традиції, з чаювання, застілля, новорічних свят.